Гендерне насильство – проблема 21-го століття. Актуальна для усіх країн світу і немає жодної країни, де б її було вирішено. Найвідоміший у світі інфопривід привернення уваги до цього питання – так звані 16 днів протидії гендерному насильству. Найпоширенішим видом гендерного насильства є саме домашнє насильство, від якого страждають переважно жінки та діти. Сусіди та очевидці зазвичай обирають позицію не втручатися та замовчувати такі випадки. Тож, аби звернути увагу населення на проблему, яка буквально стала буденною нормою життя, Славутицьким міським центром соціальних служб було ініційовано та проведено акцію «Стоп насильству». Щороку в Україні з 25 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська акція «16 днів активізму проти насильства», яка спрямована на підвищення поінформованості населення та протидії домашньому насильству. Останні десятиліття насильство в сім'ї усвідомлюється як масштабна і серйозна проблема, яка породжує безліч соціальних та індивідуальних проблем. Світовою спільнотою домашнє насильство визнано одною з розповсюдженою форм порушення прав людини. За статистикою, щороку в Україні кожна четверта жінка страждає від домашнього насильства. Лише за останні півроку було зафіксовано близько 90 тисяч звернень від жінок щодо домашнього насильства. Наслідками насильства в сім'ї можуть бути тілесні ушкодження, психічні розлади, самогубства, а також втрата почуття самоповаги у жертви. За даними Славутицького міського відділу поліції, у 2020 році стосовно кривдників було оформлено 4 термінових заборонених приписи, а за 11 місяців 2021 року 7 термінових заборонних приписи у доступі до житлового приміщення, де проживає жертва насильства, та будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Проте насправді випадків насильства значно більше. За 2020 рік було поставлено 24 особи-кривдники за вчинення домашнього або психологічного насильства. За 11 місяців поточного року таких осіб стало 27. У вересні 2021 року за клопотанням Славутицького міського центру соціальних служб мати з 4-річною дитиною було поміщено до Чернігівського соціально-психологічного центру для жертв насильства. Сім'ї, у яких вчинено домашнє насильство, перебувають на обліку у міському центрі соціальних служб, як такі, що опинилися в складних життєвих обставинах. З такими сім'ями проводять соціальну, психологічну, інформаційну роботу, надають матеріальну підтримку жертвам та проводять профілактичні бесіди з кривдниками. На жаль, викорінити таке явище, як гендерне домашнє насильство, неможливо. Проте важелі покарати кривдників все ж є. І головне – не замовчувати та не терпіти. Якщо ви зазнали насильства, то вам в першу чергу необхідно звернутися до поліції. Ви можете зателефонувати за номером 102, або звернутися за номерами гарячих ліній. Урядова гаряча лінія за номером 1547. Шановні громадяни, хотілося б вам ще раз нагадати, яка передбачена відповідальність за вчинення домашнього насильства Кримінальним кодексом України. Так як є і адміністративна, але якщо домашнє насильство вчиняється систематично і постійно, то є стаття Кримінального кодексу 126.1, якою передбачена санкція за вчинення домашнього насильства, це або громадські роботи від 150 годин до 240 годин, або арешт на 6 місяців, або обмеження волі до 5 років, або позбавлення волі до 2 років. Не мовчи, звертайся. Не терпи домашнього насильства. Всі ці меседжі кожного дня наближають нашу Україну до України без насильства. В Україні досить багато організацій працюють із проблемами попередження і боротьби гендерного насильства. Тож, якщо життя у вашій сім'ї перетворюється на жах, зволікати не варто. Складіть заздалегідь план своїх дій, що робити, куди піти в разі небезпеки. Якщо необхідно піти з дому, підготуйтеся. Зберіть найнеобхідніші речі – ліки, одяг, ключі, особисті документи та документи, які підтверджують ваші права власності на житло, машину або інше майно. У випадку, якщо з вами будуть діти, також підготуйте все необхідне. Визначте не одне, а декілька місць, де б ви могли сховатися, якщо підете з дому. Пам'ятайте адреси, номери телефонів людей, яким ви можете довіритися у випадку загрози вчинення насильства.
або організацій, до яких маєте намір звернутися. Це я. У мене на колінці великий синець. Я кажу всім, що я впав і забився. Мама теж синець. Це їй тато вдарив. Я намагався маму захистити, то і мені дісталось. Мама вже не плаче. Вона хоче йти до міліції. Бабуся каже, не треба виносити сміття з хати. Якось все виправиться. Я не знаю про сміття, але я знаю, що я скажу сьогодні татові. Тату, скажу я, ти хочеш, щоб коли я виросту, я теж тебе бив? Я цього не хочу, тату, а я скоро виросту, тож подумай.